На сьогодні мають право першочергового вступу, верніше так, позаконкурсного вступу, лише люди, які мають якісь фізичні вади, тобто інваліди, діти загиблих у військових конфліктах і так далі. Але те, що стосується пільг, які були в минулому році, сироти, напівсироти, ці пільги, ці діти мають право лише позачергового вступу. Окрім зняття деяких пільг, цього року у вищих навчальних закладах зменшується й кількість бюджетних місць. Якщо у нас раніше давали більше бюджетних місць на тих студентів, які йдуть за скороченим терміном навчання, то в цьому році, звичайно, ці місця бюджетні були зменшені. Саме тому кожен виш намагається знайти можливість привабити абітурієнтів. До прикладу, в Хмельницькому національному університеті цьогоріч вперше запрошують до вступу випускників коледжів на лояльних умовах. Їм необхідно подати документи і скласти внутрішній іспит Хмельницького національного університету. Ми наполягаємо на тому, щоб наші випускники коледжів Хмельницької області, Вінницької області звернули увагу на те, що в цьому році ще норма здачі ЗНО для них не діє, і вони можуть йти на скорочену форму навчання. Дуже хотілося побачити випускників 25-го училища, там, де є комерційна діяльність, вони закінчували взимку, і вони можуть зараз теж використати свій шанс. А ще в інститутах та університетах краю цього року відкрили кілька нових спеціальностей. Крім того, зросла кількість місць на заочну форму навчання. Дарина Денисенко, Віктор Кривий для інформаційного випуску.